7.30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернелевська, у Хмельницькому виявили одного водія, котрий керував авто у стані алкогольного сп'яніння. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода без травмованих. На службу 102 надійшло 72 виклики. За словами Людмили Чернелевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 47 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру. Тетяна Плейзор, народилося 15 дітей, 6 хлопчиків та 9 дівчаток. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 880 грамів. Хмельничани можуть безкоштовно здати листя та гілля на полігон твердопаливних відходів. Про це розповів директор міського комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, відвезти листя можна власним транспортом або скористатися послугами їхнього підприємства. Для цього необхідно звернутися із відповідною заявою до «Спецкомунтрансу», вказати адресу, час та габарити транспорту, який необхідний. Олександр Зімін зазначає, ця послуга платна, проте у перший тиждень жовтня у тестовому режимі безкоштовно здійснюватиметься вивіз гілля від приватних будинків. Їздитиме світівоз за графіком, з яким можна ознайомитись у відділі благоустрою Хмельницького міського управління ЖКГ. Для того, аби здати гілля, з нього потрібно сформувати в'язанки довжиною не більше 1 метра 20 сантиметрів, додає Олександр Зімін. Листя, зелені відходи з городів та гілля від власників приватних домоволодінь на полігоні твердих побутових відходів приймають безкоштовно. Сьогодні о 17.00 у читальному залі Хмельницької центральної міської бібліотеки відбудеться ток-шоу «Якою повинна бути книга 21-го століття». Це один із заключних заходів літературного фестивалю «Слово єднає-2019». Про це повідомила директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. У ток-шоу візьмуть участь освітяни, літератори, автори з Хмельниччини, України та Республіки Білорусь. Фестиваль приурочений до Дня міста Хмельницького. В ці дні збираються літератори нашого міста, області, для того, щоб показати свої нові твори, для того, щоб запросити гостей. Відбудеться кластер літературних новинок за програмою «Читай українську». Цілий день, щогодини будуть мінятися автори, які цього року видали свої нові книги. Також ми презентуємо на цьому фестивалі українську каліграфію. Це Василь Чебанок, він цього року отримав премію імені Тараса Шевченка за цю каліграфію. Приїдуть представники, його представники з міста Києва, і ми проведемо майстер-клас цієї каліграфії, покажемо, як вона створювалась. Тобто можна буде спробувати, об'єднаємо і видавців, і художників, і літераторів, і читачів. Багато буде уваги приділено дітям. Нагадаю, літературний фестиваль «Слово єднає-2019» проводиться у Хмельницькому вчетверте. Триватиме захід до 28 вересня, розповідає директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. Жива бібліотека «Просто небо» працюватиме з 12-ї години 28 вересня у Хмельницькому парку імені Франка. Захід приурочений до святкування Дня міста. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Для учасників акції проведуть лялькові вистави, майстер-класи, рухавки та експозицію дитячих малюнків. Відбудеться квест на тему «Хмельмен любить читати». Усі бажаючі зможуть почитати книги «Просто небо». Під час заходу діяти фотозона. Світлини можна переглянути у мережі Фейсбук за хештегом «Я люблю своє місто», додає Артем Ромасюков. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!